Почули мене, почули хазяїна. Красунчик. Це я зняв. А ми сюди будеш. Ой, помазай мене, ой, ой. У нього лапка закрутилася, він його освободив і облизав всього. Просто бійка за ці місця тут. Ну, якось так. Кусяка. Надя, куди ми прийшли? Розкажи. І що це за пес такий стоїть? Балто, ні? Всі дивились фільм про Балто? Блін, всі знають Балто, але ніхто не знає того. Того? Того, це саме той песик, який тут сюди доніс. Але Балто прийняв всю славу. Хто не знав? Так, прийняв Балто всю славу через те, що того не добіг, тому що в нього з лапою була проблема. Він не добіг, він захворів і буквально там, я не знаю, не пам'ятаю скільки, але невелику відстань придолав Балто. Ага. Він добіг до основної точки, до міста, а вже по місту до людей довіз всі ті медикаменти Балто. Така сумна історія слави, але всі ми знаємо Балто і всі ми знаємо тепер того. Підемо тепер познайомимося з справжніми їздовими собачками. І самі познайомимося, і вас познайомимо, і кажу, що тут є маленькі щеня. А, пішли. Хорош. Ні, не спів. Так, ці собаки. У мене якось ми собаки граються. Всі пішли від Паші, втікли, пішли ще до Наді. Облизали вже всі. Жінка, все, не буду з тобою цілуватися. Це я зняв. Накормило. Накормила собака. Дивіться, це їздові сані і вони тут продаються. Правда, не знаю, на що вони продаються, але все ж. А тут собаки. Ось колись на таких санях доставляли ліки, медикаменти, пошту. Тяжко доступні місця, на таких санях довозили різні продукти. І ліки, і пошту, і все, що було потрібно. Це собаки, які біжать у них тут. А це сані, які вони нині використовують, щоб бігати. Як він нам пояснив, коли зима, це є бігові собаки, і вони в цих санях ганяють. Спочатку їздовими собаками користувалися корінні народи Аляски, такі як інтуїти та алуети. І з їхньою допомогою пересувалися на великі відстані, полювали і перевозили різні вантажі. Ці собаки були важливою частиною культури та виживання, особливо в умовах довгих холодних зим і нестачі іншої тяглової сили. Їздові собаки були дуже витривалими і пристосованими до суворого клімату і могли долати величезні відстані по льоду та снігу. А наприкінці 19 століття під час Клондайкської золотої лихоманки попит на їздових собак значно зріс. Сотні, тисячі людей вирушали до Аляски у пошуках того золота, і собаки в той час були просто максимально необхідні для транспортування людей і вантажів через непрохідні засніжені області. В умовах відсутності доріг та сучасного транспорту собачі упряжки стали основним засобом пересування. Could you tell me something about your dogs? What do you do special to grow them, to make them like cool dogs for riding and something like this? Huh? Well, here at Chena Hot Springs, we breed our own dogs. Sometimes we get donations from other kennels. We feed them 3 times a day to make sure they get big and strong. Once they get to about 6 months, we'll put them in a harness and get them used to a harness and a collar. We'll start going over basic commands. Ha for left, G for right. Let's see, we got hike for go, easy for slow down, and roll for stop. We'll go over all these commands until they're familiarized with all the commands. When they get to about 1 year to 1.5 years, we'll put them in a harness on a team with about 4 dogs, with older dogs that have been doing it for a while. Then we'll run them to get them familiarized with running on a team and pulling something. And this way we train their endurance and their relativity to what they're doing. It's sometimes they don't take to it. And this is a good time to generally see what good placement for the dogs are. How many dogs you have here? We have 113. We just took on 4 new ones. A lot. When we feed them meat, we'll feed them beef, chicken, various types of fish, elk, whatever we can get our hands on, really. They eat better than most of us do here. Cool. In Alaska for 1,000 miles, have you ever tried to be there? Like, you know, Iditarod? Yeah. No. Not yet. I've actually only been in Alaska for a year. Oh, just really? Over a year. Okay. I've only been doing this for 6 months. Why Alaska? My life fell apart, and that was kind of a good option at the time. Yeah. Yeah. Did you like it to be here? Yeah. Yeah. I don't want to leave. It's fantastic here. What about winter time? It's really cold here. It's very cold. I don't mind the cold. Though. You probably can stuck here, right? Yeah. If you come to the winter time. I don't have a car, so I'm stuck here anyways. Oh, really? Yeah. Okay. You use dogs, yeah? If you here got the job, you use dogs. I'm actually putting together a team for this winter just to go to town. Mm-hmm. I'm kidding. My car is actually in Colorado. I have to get it here and get a new engine. That's a work in progress. That's a saving money pit. Cool. You're probably really in love with dogs, right? Yeah, they're pretty fantastic. Animals, truly, but dogs are great. They're basically like humans. Cool. Yeah. They're fantastic, dude. I'd rather spend all day with these dogs than most people. No offense to you guys. You guys are great. Ah, thank you. Thank you so much. Like for 2 days more, probably 1 or 2 days. Is it any chance to find Aurora here for these days or no? And what? Aurora. Aurora here. Maybe. It starts getting dark at around 10. Mm-hmm. So I'd say as long as you have a clear sky, you'd have a pretty fair chance. Mm-hmm. It just should be no clouds there, you know, yeah. But the Aurora should be here. It should be. They say that the aurora is always present, but during the summer months you can't see it because it's always daylight. Okay. Це яскравий мужчина, один із працівників цієї благодійної організації. Обізнаний в кінології просто до глибини душі кожної собаки, розповів нам усе про їх любимчиків. Порозпитували за північне сяйво і налаштувалися вночі іти на нього полювати. Давайте подивимось, що з того вийде. Куди йдеш? Ночний хайк. Понятно? Куди йдеш? Ночний хайк. Друзі, якщо чесно, ми йдемо дивитися Аврору. Аврора – це північне сяйво. І я сподіваюся, ми його сьогодні побачимо. Ми йдемо за ним полювати. А чи подивимося, чи ні, це вже залежить від погоди раз. Від хмарів 2, від самого прогнозу, самих спалахів на сонці. Погоди. Коротше, все залежить від погоди, друзі. В мене жінка все гарно описала. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і гарного вечора. Дядько Микола колись на ICTV казав, пам'ятаєте? Нічого не бачу. Ми зараз знаходимося на фермі, де вирощують їздових собак. Їх є тут 140 одиниць, як він сказав, 140 штук. Почули мене, почули хазяїна. Зараз вони використовують для їзди на собаках ось таку пупу. Якщо чесно, я би в житті ніколи не поїхав би на собаках, мені їх надзвичайно жалко, я не знаю, хоча це їхня робота. Не дали мені все договорити. В повозці з собаками їх є тут 10 штук, спереді стоїть командир, головний, главар, як хочете так і називайте цю собаку. Вона старша і всі останні собаки мусять її слухатись. І слухаються. Подивіться, які надзвичайно гарні тварини, але мені все одно їх жалко. Ми не будемо на цій повозці кататися, бо мені жалко цих собак. Великий хлопчик великим серцем. Ми їм дали трошки-потрошки грошей, щоб їх погодували. А їздити ми не будемо. Ось так якось виглядає заповідник. Вони вилиняли трошки. У них є водичка, бачите, вони знають, кожен знає своє місце. Жінка мене любить дуже собак, я люблю дуже собак. Привіт! Красені. Ти чого сховався? Красунчик. Вони всі активовуються, коли хтось починає гавкати. Ти довольна облизана вся? А митися де будеш? Дивіться, а ось сюди, друзі, можна заходити і гладити собачок, але до тих знаків стоп, бо там вони трошки кажуть, що можуть покусати. Ну, я думаю, вони обманюють, але там більш, бачите, буйні, агресивніші, такі грайливіші пси. Ой, які гарні. Красені. А тут більш спокійні, врівноважені. Ставлять для того, щоб бігти псів. Друзі, я перепутав, ось ведуть вожака. Бачите, вони самі хочуть бігти. О, Боже. Так, прям деякі всі хочуть бігти, але от для чого вони розчені. Всі люблять дуже прогулки і всі дуріють, коли вся повозка поїхала, їх і лишили. Ті собаки побігли, а ці всі просто хочуть летіти, бігти, теж хочуть бігати. Бачите? О, дивіться, ось який красень. Зараз ми підемо його похмазаємо. Ти чого гавкаєш так? Ой, блін. Клас. Я казала, що він любить тварин, га? У нього лапка закрутилася, він його освободив і облизав всього. Красунчик. Good job! Які в тебе очі. О май гад. А до мене бояться підходити. Не знаю, з чим це зв'язано. Всі обнюхують і всі бояться. Цей тут взагалі агресивно налаштований був на мене. Пацани вже приїхали. Ти такий солоденький. Тут такий жолоденький. Ой, ой, каже, помазай мене, ой, ой, помазай мене, ой, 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 помазай мене, ой. Ну все, сладкий, такий. Такий доброжелательний пес. Отак, отак. Ну, такий ти. Такий доброжелательний. My friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. Ось тут кермо стоїть на цепці, і вона повертає, тут тормоза. Дискові, причому, прикиньте. Дай язика. Давай, давай будемо так гратися. Оце тебе скорость. Ну, дівчата, не звіть, як це воно скорость таку мати. Вони теж хочуть гратися. Красавці. Ай, сладенькі. Ай, сладенькі, сладенькі. Ти чого? А ну не кусайся. Так, друзі, ці всі собаки пішли від Аляскан Хаски. Є маламути, є Сибіріан. Бачите, є різні пси, але переважно всі тут, що є, це Аляскан Хаски. Виглядає якось так, багато різновидів їхніх є. Ось класно зроблено, що всі назви собак, які в них тут були або є на даний момент. Тут повністю вся їхня історія, для чого вони були. Що взагалі почали собак брати в упряжку, через що ніхто не міг просто пройти, коні не витримували, і люди почали використовувати бігових собак для заїздів на санях. Перший раз їх використали тоді, коли пароход зайшов в гавань і наткнувся на льод, і, коротше, затонув, і ніхто туди не міг підійти, тільки підходили собаки і по чуть-чуть витягували звідти людей на санях. Одним із найвідоміших епізодів в історії їздових собак на Алясці стався в 1925 році, коли в місті Ном спалахнула епідемія дифтерії. І для порятунку жителів була необхідна доставка сироватки. Через ту сувору зимову погоду і відсутність іншого транспорту 20 упряжок із собаками здійснили неймовірний 1085-кілометровий пробіг, доставивши ліки з Анкореджу до Нома. Цей подвиг, ми всі про нього знаємо, він став дуже легендарним, і ватажок однієї з тих упряжок, Хаскі на прізвисько Балто, став символом героїзму їздових собак, про якого ми усі добре чули і добре знаємо. Ось їхні маршрути були, зараз прийду наглядно вам покажу. Це маршрути, по яких доставляли пошту собаки. Бачите, червоне зображення. Дивіться, які вони всі гарні. Їхні трейли, бачите, лапки стоять, куди бігали собачки. Вони бігали по всій Аляскі. І бігають наразі. Як? До речі, ще досі є оці забіги алясківські. На раз в рік вони проводяться, і до них прямо готуються люди, і їх досі ще так і проводять. Зараз трошки детальніше розповім вам далі. Хоч і у 20 столітті розвиток авіації та автотранспорту скоротив використання їздових собак, але вони все одно продовжують залишатись важливою частиною культури та традицій Аляски. Одним із найвідоміших сучасних змагань є гонка на собачих упряжках Iditarod. Iditarod Trail Sled Dog Race, вона там називається, яка щорічно проводиться на маршруті, що нагадує шлях, яким везли ту ж саму сироватку в 1925 році. Гонка приваблює учасників з усього світу і є нагадуванням про важливість цих тварин в історії освоєння Аляски. Їздові собаки на Алясці – це символ витривалості, відданості та адаптації до екстремальних умов. Які у них розповсюджені види спорту. Ну, якщо чесно, з собаками я думала, просто то їх вигулюють, але це прям окремі тренування. Байкджолінг, скіджолінг, клас. Ну, коротше, я не знала, що, якщо чесно, таким прям окремим видом спорту займається. Ну, коротше, це основна частина ферми. Тут знаходяться дорослі собаки, на дві частинки діляться, тут і тут. Там дозволяють людям заходити, а те, що за знаком «Стоп», не можна заходити, тому що там собаки не дуже дружелюбні. І зліва в цій частинці є підростаюче покоління. Дуже милі тваринки. Покусали вже усі руки нам. Дуже грайливі, ну так як малі. Папіс. Ну і саме тут вони, як ви бачили, прив'язують собак і саме звідси займаються типу покатушками. Але ми кататися не хочемо, не будемо. Просто хотіла познайомитись з собачками і показати вам, як це все тут проходить. Як на мене, за собаками дивляться тут дуже добре. Собаки всі щасливі, задоволені, всі погодовані, всі такі запецькані, всі дуже люблять гратися, дуже так йдуть до рук, не бояться людей, я би сказала, більшість. Просто є більш шноровливі собаки, є менш шноровливі собаки, не до всіх підпускають чужих людей. Як тобі тут сподобалось, не сподобалось? Прикольне місце, якщо чесно, щоб відвідати. Якщо ви любите тваринок, прийти просто дозволяють безкоштовно їх погладити, безкоштовно підійти, не дозволяють годувати. Я, до речі, не знаю, зараз дізнаємося, скільки коштує покатушки на цих собаках. Вони займають десь близько 10-15 хвилин, не дуже багато, в них тут свій маршрут, по лісі вони їх катають по накатаних дорожках, міняють собак, тим самим перевіряють, яка з них сильніша в повозці. Ми просто спали на парковці, там, де запарковані всі машини. У них чекають сьогодні, мав бути о 12 годині. Вони сказали, прийдіть о 12 годині. Хлопці перевірили, пішли о 10, а там вже ледь-ледь є місця. Коротше, ми швиденько займаємо ледь останнє місце, переїжджаємо зараз. І отака просто бійка за ці місця тут, що є дуже незручно. Але нічого, є як є, там дуже затишні такі куточки для рвішки. Ми постараємось зайняти хоча б на одну нічку. І на сьогодні будемо чекати вже на полярне сяйво. Так що офіційно полювання на північне сяйво вже оголошується відкритим. Вчора його не було у нас тут на парковці. Ми прочекали до півдругої ночі, не було. Але по прогнозах воно було низьких шансів, сьогодні вищі шанси. Тому я сподіваюся, сьогодні нам вже пощастить. Так як пощастило з місцем. Ну все, нарешті ми знайшли свій затишний куточок, запаркувалися. Зараз заплатили $20 за це місце, купили собі дровішок. І нарешті сьогодні ми зможемо тихенько посидіти у кострика, пожарити м'яско. Віталік уже там все майже порозкладав, і ми готові зараз виходити у невеличкий хайк. Познайомимо вас зараз із територією цього місця. Дуже затишна територія, але людей тут вчора було просто купа. Але це саме тому, що зараз ідуть свята, зараз ідуть лонг-вікенд, 3 дні відпочинку, і люди всі відпочивають, всі їдуть, звісно, сюди, тому що це єдиний Hot Springs, який цивільно облаштований. І так, Тут є близько 20 окремих парковочних місць в лісі і більше ніж 100 парковочних місць на території самого паркінгу, самого Hot Springs. Парковка коштує лише $20 за одну ніч, і дрова купуються за окрему ціну. На території Hot Springs є, власне, самі оздоровчі джерела, що мають трохи специфічний запах, тому що насичені сірководним. Також є декілька сувенірних магазинів, невеличка, але дуже і дуже смачна кафешка, декілька хайків на горбок, куди можна піднятися, щоб трохи ліпше роздивитися північне сяйво, коли воно є, льодовиковий музей-бар, куди ми не пішли, бо я трішки прихворіла, і територія з собаками, яку ми вам детально показали. Зараз і виїжджаємо, йдемо, прощаємося з тими прекрасними песиками і виїжджаємо далі, тому що північний сяйво ми так і ще не зловили. Ми ще не багато днів, ми ще так і в полюванні, я надію, що нам вдасться його зловити. Так що якось так. Що ти за рибу таку вкусну їсиш? Розкажи підписникам. Сама приготувала. Хто зловив, сама приготувала. Так, другий день, може звідси будемо їхати, прийшли сказати собакам пока. Красуня ця мамка вообще в них просто.